У місті Виноградів працівники районного військового комісаріату спільно з Мукачівським прикордонним загоном виставили техніку, зброю та інше, з чим працюють в повсякденному житті. Сьогодні ми представляємо безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор М1», який у нас знаходиться на базі Державно-прикордонної служби з 2017 року. Проводимо повітряний моніторинг державного кордону України. Також і роздавали агітаційні матеріали та запрошували охочих стати на захист батьківщини. Назва цього заходу – ярмарка вакантних посад в Збройних силах України. Цим заходом ми виставляємо техніку та озброєння, яке перебуває на обліку у військовій частині, яке знаходиться у Виноградівському гарнізоні, щоб люди бачили, яка техніка є в цій військовій частині. Людей це дуже цікавить, дуже інтересує, ходять, дивляться, тут сидять за машиною, зброю розбирають, збирають. Розповідали і про службу у лавах прикордонників. Кажуть, підписання контракту – це ряд переваг. Гідна заробітна плата, речове забезпечення, медичне обслуговування, пільги від держави, можливість кар'єрно зростати та інше. Перешкод для вступу на військову службу за контрактом для громадян відсутні. Тобто вони проходять певні етапи відбору психологічного стану здоров'я і приходять до нас на службу. Державна прикордонна служба здійснює добір на військову службу за контрактом за принципом територіальності. Тобто там, де живеш, там і служиш. Прийшли оглянути знаряддя ті, хто планує в майбутньому пов'язати своє життя із службою. Я прийшов сюди з мамою побачив багато і техніки, вона зброї і багато інша. Я планую стати в майбутньому воєнним інженером. У мене і тато, і мама військові. Так і ті, хто вже це встиг зробити і має певні висновки про армію. Я пішов туди, наприклад, в армію 20 років, так? Наприклад, пройшов 24, не стало тепер. Ну, я, скажімо так, себе відчуваю набагато краще. У нас було під форма, теж там термобельо, таке все. Це так, це правда. Забезпечували також і харчуванням, грошові забезпечення теж були. В принципі, все, вистачає. Служив у військах штурмових батальйону «Айдар». Був кулеметником. Скажу тільки позитивне, тому що товаришів там знайшов. Пацани дуже класні, взагалі такі бойові, що навіть просто не знаю, що сказати, наприклад, дуже класні хлопці. Правда, жаль, що багато потеряв пацанів, але то таке вже. Не забудемо ніколи. Тож усіх, хто виявив бажання стати службовцем, запрошують підписати контракт і в разі виникнення питань звертатися до військового комісаріату або прикордонного загону.